Здоровенькі були. В общем, сьогодні в мене новості хороші. Значить, налюбився я сьогодні недількою на всі гроші. Налюбився, ну, зато й багато чого зробив. Ну, все-таки два дні такої жаркої, таких жарких занятій. Коротше, анекдот. Значить, за селом сідає, короче, джепара в болото основательно. В общем, мужики його там питаються витягнути, не получається. Ну, а тут мимо їде мужик на коникові. Ну, стає такий колонікає: хлопці, пляшку даєте, я вам скажу, що вам треба. Ці, та йди ти сюди на. Короче, мужика послали. Мужик поїхав далі, а вони далі довбалися ще з півдня. Вертається мужик назад. Вони вже його самі спиняють. Кажуть: мужик, блін, на тобі пляшку, тільки скажи, що треба. Ха, ні, тепер уже дві. О, ну, ці поматюкалися, але дві пляшки йому дали. Він їх взяв, положив, короче, віз, каже: вам трактор надо. В общем, вот вам і трактор. Значить, починаємо, короче, отсюда. Так буде проще і швидше. Значить, драбинка. В коментарях там інтересувалися ребята. В общем, тут жорстко, там жорстко. А низ на подушці. Подушка москвич. Зараз вам покажу її з усіх сторін. В общем, заїжджав до мене товариш. Показав, що тут є отвори стандарт, ці заводські з 10-ю різьбою. Ну, в общем, такий видон. Вот. Тобто все на подушці, все так, як должно бути. Так, ідемо далі. Вот. Тут я сидіння зробив собі. В общем, предлагали мені на тюкові. Я казав, що на каністрі, ну я тут рішив тюнінгований варіант на дручкові. Так. Опа. І, в общем, показую, що я тут начудив. Вот вона, реалізація мого плану, задуму і так далі. Два дні з нею любився, ну як, не повністю два дні, а так. В общем, з остальним поки долюблювався, знаю теж. Короче, от що я зробив. Як бачите, все включається, ну і повишені, і понижені. Так, давайте перейдемо туди вниз, я вам покажу більш подробно. Тут це, як кажуть, вид з висоти. Бачите, як хорошо в мене виходить з трактора. Так, йдемо на ту сторону. Так, Святослав просив показати цю штуку. Во. От так вона виглядить. Цю пробочку. Вот, ідемо далі. Так, значить, по поводу куліси. Значить, короче, починаємо від речага. Значить, все от посюда, це стандартний речаг. Одрізаний вище цього, де кольцо ставиться, що пружину держиться. Одрізаний. Далі тут от такий зажимний, як воно називається, не знаю. До неї приварена хрестовина. Тут цей зроблений, просверлив під штопор, поставив такий імпровізований штопорок. Ну і нарізав різьбу, болтик, гайочка. Так, далі. Тут хрестовина жигуль, цей гук жигуль. З цієї сторони аналогічно. Гук жигуль, хрестовина жигуль. І унизу в самому шарова. Так як опорний. Опора і, в общем, вона не скоро розіб'ється в цих условиях. Зробив сюди ж так само кронштейник, але трошки буду його ще доробляти. В общем, мені не нравиться. Чуть-чуточку його треба укріпити. Ну, от самі бачите. Треба ще вниз його укріпити. Не вспів трошки. Ну, ще маю сьогодні до вечора дороблю. Тут у мене, виходить, блокіровка буде. В общем, через пол буде проходить. От така блокірка. Але, мабуть, прийдеться мені її трошки переробити. Чому переробити? Тому що, в общем, сильно багато вона виглядає із кузова. Це вже потім. Зараз треба запуститися і виїхати. По поводу дна. Значить, завтра переробляю педалі. Там не так уж довго, не так уж сложно. Постараюся максимально швидко і качественно зробити. Ну, як ви знаєте, якщо швидко робити, то качества там дуже мало. А якщо робити хорошо, розмірено і качественно, то
не буває бистро. Ну, в общем, такі діла. Поставили ми з батьою вже гідробака. Звісно, з гідробаком тут у нас, в общем, прийшлося ставити верхню кришку від старого. Ну, зато так нормально, культурно, бо шланга уходить вниз по феншуйчику. В общем, от такі діли. Значить, як бачите, робота движеться. Бо там хтось в коментарях сьогодні писав, що до жнив виїду. Ну, як я й говорив тільки що, ребята, якщо його робити на совість, воно бистро не виходить. Стараюся максимально бистро, максимально качественно. Ну, надіюся, до следующих вихідних він уже зможе їздити. Грубо говоря, тут все, що мені осталося, іменно на даний момент, це з гуром розібратися. В общем, там пластинка десь должна скоро вже прибути, мабуть, завтра. Оце з рулем розібратися і просто скласти все остальне, тому що як тут уже практично тільки педалі залишилися. Ну, тобто, от тут уже небагато роботи. Потім залишиться тільки розпреділитель встановити, тобто його з'єднати із цим всім ділом туди назад. Все. Далі тільки виїзд. Так, вище тільки горе. В общем, от такі діла. Значить, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нічого нового. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!